Вітаємо вас, шановні друзі. Сьогодні у нас тема нашої, скажімо так, програми – це пара армреслінг. Повернулася збірна України з чемпіонату Європи, який відбувся наприкінці жовтня у литовському Вільнюсі на першому загальнокомандному місці. І сьогодні в студії у нас експерт, старший тренер збірної Житомирської області і діючий спортсмен. Геннадій Данюк. Добрий день. Перекладатиме мовою жестів наша чарівна Юлія Порплік. І що ж, ми будемо дивитися найкращі моменти цього євро. Нам пан Геннадій розповість нюанси цього виду спорту. І, здається, зараз вже почнуть наші хлопці так готуються до першої, як це захват? Да, це перший захват. Я хочу сказати, що це категорія абсолютно понад 75 кілограм серед сидячих, тому що пара армреслінгу є, борються як за сидячим, так і за стоячим столом. То це сидячі, які на колясках, в основному особи з інвалідністю. Зліва від нас наш спортсмен з міста Кореснення Олександр Палєха, відповідно, наш фаворит цієї категорії, впевнено взяв руку і гаком доборов суперника із Хорватії до перемоги. Ну, це вважається швидка перемога? Це швидка перемога, буквально там доля секунди відбувалася, відповідно, затяжної боротьби не вийшло, тому що гарно підготовлений наш спортсмен і дуже добре, що він так легко і переміг. А от зверніть увагу, шановні глядачі, що є не тільки вагова категорія, але й рука, якою бореться, чи як вірно сказати. Більшість спортсменів бореться як лівою, так і правою рукою, але є спортсмени, в яких пошкоджена одна із рук, і відповідно спортсмен має можливість боротися тільки на ліву або тільки на праву руку. Ну, дана категорія проходить на праву руку, відповідно, спортсмени борються правою рукою, беруться захват великого пальця, і одним із способів, їх 56 взагалі технічних прийомів, щоб побороти суперника, і відбувається боротьба. Вільна рука, як бачите, тримається за стержень, для того, щоб упор був. Тут обслуговує 4 судді, 2 судді активні, які виставляють захвати і контролюють за порушеннями правил, а 2 тримають просто спортсмена і контролюють, щоб вони не піднімали ягодиці від сидіння. Угу. А от скажіть, 2 українців зараз, так? Да, це Пушкар Олексій зліва з Полтави і, як я сказав, Олександр Палєха з Житомирщини. Ну, відповідно, спортсмени знають один одного, вони боролися на чемпіонаті України, і там переміг Олександр Палєха, і, відповідно, тут також Олексій програв. І знову ж таки програв. Легко, мені здається. Ну, тут ще тактична боротьба, тому що Олексій, відповідно, може зберіг, знаючи суперника свого, тому що це наші спортсмени, відповідно, він може зберігає сили на іншого суперника, наприклад, на хорвата, на якого він, відповідно, зараз попав по своєму жеребкуванні. Спортсмен... А от скажіть, будь ласка, тобто можна, ну так, обирати собі наступного суперника, ну скажімо так, тактично? Тактично, так, це як і всі види боротьби, всі види треба так себе підготувати, щоб вистачило сил на повний цикл змагань, а не тільки на один поєдинок. Можна викластись на один поєдинок, і 2 спортсмени, коли викладаються, то вони, відповідно, в наступних колах завжди, ну як не завжди, а так великий процент до що вони програють. Ну, якщо... не вистачає вже сил, мабуть, емоцій. Не вистачає сил, тому що між поєдинками взагалі в армреслінгу перерва може тривати не більше 2 хвилин, наприклад. Через 2 хвилини знову визивається один до одного суперника або до іншого суперника, і відповідно продовжується боротьба. У деяких спортсменів просто не відновлюється потенціал м'язовий, потенціал суглобів. За такий короткий термін. За такий короткий термін, як 2 хвилини, то відповідно. От дивіться, яка затяжний поєдинок, і Олексій наш старається стримати атаку суперника, але
Але злетів лікоть, відповідно, він отримує попередження і відразу, так як хорватський спортсмен більше ніж 45 градусів нахилив руку нашого Олексія, відповідно, і хорватському спортсмену, відповідно, відразу надана перемога. А от ми трішечки до ефіру розмовляли про попередження, так? От коли ми бачимо ці прямокутнички, чи це квадратики, на яких має розташовуватися лікоть. Якщо він один раз з'їхав, то це попередження. Якщо другий, то це вже перемога, надається супернику. Після двох попереджень надається поразка. Зараз Луцишин Дмитро, також з Житомирщини, бореться на праву руку з спортсменом з Молдавії. На жаль, програв, але Дмитро на ліву руку став чемпіоном Європи. Ну, зараз побачимо, може нам і цей поєдинок покажуть. Олександр Симоненко. Олександр Симоненко, представник Полтавщини, теж знатний борець. Багато разів ставав і призером чемпіонатів Європи і світу. Відповідно, зараз буде старатися також побороти молдавського спортсмена, якого тренують Прокопчук Даніел, багаторазовий призер чемпіонатів Європи і світу серед дорослих. Тренує він молдавську збірну серед рукоборців з інвалідністю. Відповідно, бачите, наш Олександр Симоненко достойно бореться. І розрив захвата, це відповідно, коли не виявляється, ніхто не може стримати атаку один одного, розриваються руки без порушення правил, відповідно, судді призначають зв'язування спортсменів. Відповідно, спеціальний ремінь, який фіксує руки соперника. Відповідно, щоб після цього другий раз, да, другий раз після цього вже вони не зможуть розірватися. Бували моменти, що рвалися тільки ремні, от у спортсменів більш потужних. От, але на даний момент, бачите, зв'язані руки, і відповідно знову буде виставлення посередині. Бачите, суддя старається посередині столу захват виставити, і відповідно, щоб плечі були прямі, лікті на підлокотнику, фіксує суперників, щоб вони не рухались, і потім дає команду «Ready», і потім команду «Гов». Це увага, марш, «Ready», «Гов», і бачите, наш Сашко старається атакувати першим атакує і, відповідно, бере перевагу на свою сторону. Молдавський спортсмен правильно фіксує, але не може стримати натиск нашого Олександра. Молодець Олександр. Це вже технічний момент, оце, да. Скажіть нам, будь ласка, захватити лідерство, скажімо так. Да, і довести свою перевагу до перемоги. Відповідно, це більшість так і виходить. На даний момент зараз багаторазовий чемпіон світу і Європи Лука Дрокан з Хорватії бореться з нашим Богданом Денисевичем з Житомирщини. От, Денисевич Богдан призер минулорічного чемпіонату світу, бронзовий призер. На даний момент спортсмен старається підняти свою майстерність, але я думаю, Лука тут буде фаворитом, тому що він більш досвідчений спортсмен. І тому, що він з Житомирщини, так? І, напевно, тому, що він із Хорватії. Хорватська збірна дуже потужна приїхала на цей чемпіонат. І це їхня золота нагорода була на лівій руці і на правій руці. Бачите, старається наш Богдан на рівних боротися з Лука Драганем, але, відповідно, трошки, я знаю, відбувається те, що Лука більш досвідчений борець, і, відповідно, зараз буде прикладати максимум своїх зусиль. От. Але Богдан молодець, старається, він молодий спортсмен, дуже приємно, що 23-24 роки, а спортсмен вже бореться з спортсменами, які давно вже мають дуже багато медалей з чемпіонату Європи і світу. І давно змагаються, і давно мають змагаються. Багато Лука, досвіду. Лука переходить з однієї категорії в іншу, відповідно, я знаний спортсмен, і в трьох категоріях він мав призові місця на чемпіонатах Європи і світу.
І зараз чекаємо. От зараз, бачите, на гол. Дуже впевнено, і відповідно, на жаль, наш спортсмен не зміг контратакувати і стримати навіть суперника. Це називається атака, так? Да, це атака, не зміг стримати, не зміг протидіяти, і щось придумати проти Луки. А от з приводу реакції, так, от суддя, коли свої руки відриває, так, від рук спортсменів, тут реакція, мені здається, важлива, так? Да, але коли суддя, ще боротьба не починається, починається тільки по команді гол. Да. Відповідно, відрив руки, коли відбувається тільки з порушенням слуху. Це ми, може, побачимо, а може, щоб вже глядачі знали, що коли відривається рука, спеціально палець ставиться на захват, і відрив руки судді, коли він виставить все правильно, відрив руки тільки з порушенням слуху, коли спортсмени борються, тоді вже починається боротьба. А коли спортсмени, які з ураженням опорно-рухового апарату або порушенням зору, вони, відповідно, на слух реагують, відбувається, так. Да, команди, всі судді, реагування на слух. Зараз наш спортсмен Назарій Остапчук, так само чемпіон України, бореться з болгарським спортсменом, молодець, блискавична, мені здається, перемога. Атака і перемога. Остапчук Назар є багаторазовим призером чемпіонату Європи і світу, відповідно, наш знаний борець. А ось і дівчата вже на наших екранах. Анна Кушнір. Анна Кушнір, це виводив її Богдан Васильович Іваніцький, тренер спортсменки зі Львову. От, спортсменка другий рік змагається, перший рік вона не пробилася у збірну, цього року вона пробилася у збірну і відповідно... Така велика конкуренція, серйозна, в наших збірних? В наших збірних, да, там... У її категорії дві чемпіонки світу, Деменка Людмила і Бесальна Олеся, спортсменки з Полтавщини і Житомирщини, відповідно, складають конкуренцію. Відповідно, вона тільки на одну руку буде боротися, тільки на праву, відповідно, бачите, гарно поборолася і виграла, впевнено, молодчинка. Ось Людмила Деменко, про яку я вже говорив, чемпіонка, багаторазова чемпіонка світу Європи з Полтавщини, наша зірочка так само, впевнено, в цій же категорії виборює і проходить далі. Ілінка Пупова знову проти наших дівчат. Анна Кушнір проти неї. Це півфінал на праву руку. Вагова категорія до 60 кілограмів. І... Серед дівчаток з вадами зору. З порушеннями зору, відповідно, вони... молодці наші дівчата, тут фаворитки цієї категорії як на Європі, так і на світі. Відповідно, перемагає Анна Кушнір і виходить в фінал, де її чекає Людмила Деменко з Полтавщини. От. І дві українки будуть, да, і дві у фіналі, будуть, і дві медалі вже дві у нашій скарбничці. У нашій збірні. Дуже приємно і дуже тішить нас такі результати в цій категорії. Як ми бачимо, що дівчата, ну і хлопці з порушенням зору виступають у спеціальних чорних масках, аби обидва суперники були, да, у рівних умовах. Прирівняти можливості, тому що деякі спортсмени до 30% дозволяється виступати. Є спортсмени, які взагалі тотально сліпі, не бачать. Є до 30% в різному ступеню. І відповідно, щоб урівняти тотально небачачих і які трошки бачать, то відповідно одягаються ці пов'язки. Відповідно, це дуже правильно зроблено як для виду спорту, так і для розвитку, щоб всі були в рівних умовах. Ну так, тут зрозуміло, всі у чорних масках, і тому ми бачимо. Наша Тетяна Німчанова з Харківщини, відповідно, бореться з спортсменкою з Болгарії. Ася Бурова. Да, Тетяна Німчанова вперше виступає на таких великих змаганнях. Відповідно, виборола це місце, посівши друге місце на чемпіонаті України. Дуже приємно, що старається спортсменка, і я думаю, зараз буде запекла боротьба. Ми бачили, що був розрив захвату, відповідно, судді знову зв'язують спортсменок. А з чого та мотузка, та стрічка, якою зв'язують? Нейлон якийсь? Ні, нейлон з матерії, відповідно, ми знаємо, що вона дуже
вона не розтягується, вона гарно стягується, і не от впевнена перемога нашої спортсменки. Мотузка не пошкоджує тіла суперника, не шкіри, і відповідно дуже зручна. Вона сертифікована багатьма нашими кваліфікаційними комісіями виду спорту. Відповідно, вони випускаються і в Польщі, і в Болгарії, і в Росії, і в інших країнах, відповідно, і у нас в Києві, в Запоріжжі, на Харківщині. От скажіть, ми бачимо зараз дівчат у ваговій категорії 70 кілограмів та більше, і ну, перевага болгарської спортсменки візуально дуже помітна. Да, але наша Маша перемагає, відповідно. Ні, у мене питання з іншого приводу. Чи дає от саме вага фізична, маса тулуба якусь перевагу? Чи можна просто бути 70 кілограмів, чи 70 кілограмів і 500 грамів, і вигравати за рахунок техніки, тактики? Грає вага, коли спортсмен або спортсменка тренується і досягає високих результатів. Але якщо вага набрана тільки тому, що не росли м'язи, не росли сухожилля, зв'язки, а просто людина набирала вагу, то відповідно вона ніякої ролі не грає. Але коли людина тренується, коли збільшує кількість м'язів, коли збільшує потужність м'язів, розміри м'язів. Тому і є вагові категорії, да, звісно. І тому є вагові категорії. Відповідно, вага має значення, але є спортсменки, які з меншою ваговою категорією завдяки своїй працездатності і наполегливості, і техніці, і тактиці перемагають більш досвідчених і більших вагою спортсменів. А я все ж таки чекаю на спортсменів на ліву руки, які будуть змагатися. У нас все права та права, але ж Олексій Євтухов з Харківщини, да, перемагає також болгарського спортсмена. Болгар багато, так? Це да, да. Сильно? Ілюшина Вікторія, багаторазова чемпіонка Європи і світу, виводить свого спортсмена. От тут Олександр Хіміч, це представник наш, я безпосередньо являюсь і тренером його, це з Житомирщини. От відповідно він певний спортсмен, багаторазовий призер чемпіонату Європи і світу, 4 рази ставав чемпіоном світу, багато раз ставав призером чемпіонату світу і Європи. Відповідно, з 14 року ні разу не був поза межами призової трійки на чемпіонатах Європи і світу. Бачите, впевнена перемога. І розрив був перед самим, просто вирвав руку суперник, і відповідно на це призначається відразу і перемога нашому спортсмену. От, до речі, ми побачили хорватського спортсмена, він виглядає досить літньою людиною. Чи це є завадою? Ні, це специфіка нашого виду спорту, тому що сухожилля, зв'язки, суглоби і всі моменти, які роблять руку такою жорсткою, це відповідно з віком вони тільки укріпляються. І відповідно літні спортсмени, вони не являються слабшими, а вони наоборот, за рахунок сухожилля і зв'язок, стають більш жорсткими і більше рука їхня потужна. Відповідно, то ви по собі знаєте, я так? Я і по собі знаю, так, тому що я даю фавору і молодим спортсменам, тому що відчуваю на собі оцей вплив вікового досвіду і скріплення моїх сухожиль. Відповідно, і знання, і відповідно, і техніки, і тактики, тому що правильне направлення, правильні кути, відповідно, відіграють роль велику в нашому виді спорту. Але вік тільки на швидкість може впливати, але на силу і в'язкість руки ніяк не впливає. Молдавський спортсмен дуже швидкий, бачите, наш Олексій програв старт, і відповідно, молдавський спортсмен вийшов до фіналу, де зустрінеться з нашим Олександром Хімічем. От наш спортсмен Олександр Хіміч з Житомирщини, як я вже казав, мій спортсмен, відповідно, дуже досвідчений, 4 рази був чемпіоном світу, зараз готується до молдавського спортсмена, який дуже
дуже класний, дуже швидкий. І відповідно Хімічу зараз необхідно, Сашку необхідно зараз стримати атаку або самому швидше атакувати для того, щоб отримати перевагу і далі свою перевагу довести до перемоги. А от ви як тренер підказуєте, чи тільки перед, ну, тільки перед, тому що сутичку, чи під час, нема коли, так? Ні, під час можна підказувати, але я з досвіду знаю, що нічого не чую за столом. Тільки перед тим, як ми вивчаємо суперників, ми обговорюємо, як треба робити, що саме робити. Саме з цим суперником. Саме з цим суперником, тому що ми готовимося до цього. І відповідно, а так я навіть, ми можемо почути там крики наші, але вони на спортсмена ніяк не впливають, то я знаю, що я потім і питав своїх спортсменів, нічого вони не чують, нічого. Ну, може, якусь фразу вони почують, коли всі будуть кричати, але взагалі не впливає це. Треба психологічна підготовка, щоб вже готовим бути до поєдинку, знати, що робити до команди Ready Go, вже знати, що робити, як робити. І по ходу поєдинка тільки досвід і техніка повинна впливати на те, що як буде йти хід поєдинку. Ну, так. Зараз подивимося, якраз бачите, одночасно спортсмени стартанули і відповідно розрив захвату, але ми бачили, що наш спортсмен більш впевнено стримав і не розірвав кути і більше тримав своє тіло над столом і відповідно більше силові якості показав. Відповідно тут, але це нічого не означає, тому що судді зараз будуть консультуватися, чи уход від боротьби дати молдавському спортсмену і попередження дати, чи розрив захвату. О, зараз дивимося на рішення суду. Розрив захвату, відповідно, без попередження, поки спортсмени починають знову боротьбу. І відразу виставляються лікті. А скільки столів може одночасно бути на змаганнях? А скільки організатори можуть забезпечити суддями? Скільки є? Да, а, скільки є суддів, так? Скільки суддів є, скільки камер є, скільки є підготовлених столів. А камера має бути на кожен стіл? Камера має бути на кожен стіл. І щоб можна було повтори дивитися. Да, і щоб повтор бути, і можна було подати протест, тому що багато спортсменів незадоволені рішенням суддів, відповідно, подається протест, потім розглядається це все, а це треба, щоб незалежна камера знімала. Відповідно, ви бачите, що незалежна камера, яку ми зараз бачимо, знімає дуже професійно, все видно, всі порушення, всі дії суддів, всі дії спортсменів видно, відповідно, дуже легко розглядати і протести кваліфікаційних комісій. Ну так, протест приніс, от подивіться, будь ласка, да. От на цей епізод. На що епізод описується, чому ми подаємо протест, про що говориться, відповідно, от молодець наш спортсмен поміняв стиль боротьби, спершу пішов верхом, а потім пішов у гак і, відповідно, нейтралізував суперника. Дуже приємно, що це наш спортсмен виграв і став чемпіоном Європи. Пане Геннадію, от ви сказали 54, так? Технічні 56, да. Перепрошую, 56. А як ви їх відрізняєте? Які саме? Ну, наприклад. Ну, наприклад, це основні чотири, це гак, це середина, це верхом і до себе. От. А всі інші нюанси, плече вище, нижче, голова ближче, далі, плечі одне вище, друге нижче, які плечі, потім постановка ніг, потім постановка це. Інститут в Гданську, де захищаються польські тренери і спортсмени і роблять докторські дисертації, кандидатські, відповідно, там нараховано 56 нюансів, які ми і зараз обговорюємо по цьому питанню. От. А я думаю, пане Геннадію, у нас на Житомирщині є ще 57 і 58, і не тільки, мені чомусь так здається. А на чому обосновувалися ці всі припущення? Взяли всіх чемпіонів світу, і якими способами вони перемагали, і, відповідно, винайшли, що 56 способів стати чемпіоном світу. От, всіх чемпіонів світу. Це і серед людей з особами з інвалідністю, так і людей без інвалідністю, і юнаків, і юніорів. Всі підлягали осмисленню, підлягали
дослідженню і, відповідно, знайшли 54 способи, щоб стати чемпіоном світу. Олексій Євтухов тим часом. Да, так, також наш спортсмен бореться разом з нашим хімічем Олександром, який є фаворитом цієї категорії. Відповідно, Олексій також молодець, багаторазовий призер чемпіонатів Європи і світу. Дуже старається, щоб також доказати і на чемпіонаті Європи, що він також провідний спортсмен, і ця категорія буде нашою. Ну, чекаємо на команду Go. Як ви бачите, болгарський спортсмен теж дуже досвідчений і в літах, і, відповідно, зав'язалася боротьба. Рефері захват, це коли суперники не можуть виставитися дуже довго. До речі, це секунд. Попередження є? Ні, немає попередження, просто суддя сам виставляє, але от молодець Олексій стартував своєчасно і першим заборов суперника. По рефері, от зараз знову він бореться за вихід у фінал з молдавським спортсменом. Як ви знаєте, що молдавський спортсмен спершу виграв у Олексія, а потім програв у хіміча Олександра. І, відповідно, знову вони в півфіналі зустрічають, хто вийде в фінал. І знову рефері Олексій молодець, знову бореться так, як хіміч боровся. Бачите, раніше він програв більш невпевнено, а зараз впевнено старається боротися з молдавським спортсменом. А от скажіть, пане Геннадію, мені здається візуально, що долоня нашого Олексія трішечки менше, ніж у Владимира Бутуче. Це мені здається, чи це взагалі немає жодної різниці, чи яка в тебе долоня? Ні, різниця є від долоні, від предпліччя, будови предпліччя, від висоти руки, це від ліктя до кінчиків пальців. А ідеальна, яка вона має бути? Ідеальна та, яку спортсмен удосконалив і став чемпіоном світу, і багаторазовим чемпіоном світу. Є люди, які з маленькою рукою, з маленькими пальцями стають чемпіоном світу, є з великими пальцями. Можливо, це незручний суперник для інших? Так, але можна пристосуватись до кожного суперника, повірте мені. От бачите, як впевнено стартанув молдавський спортсмен, і навіть без... вирвав наш Олексій руку, але, на жаль, вирвав вже в програшному положенні, відповідно, йому зарахована поразка. Так, знову повертаємося до фіналу категорії плюс 75 кілограм, сидячи особи на колясках. Наш Палєха Олександр з Житомирщини, місто Користень, бореться з хорватським спортсменом. Дуже... Домагой Цвіткович. Да. Дуже провідний спортсмен Хорватії і світу, відповідно. Але наш Палєха Олександр раніше з ним уже боровся. Дуже тяжко його перемагав на останньому чемпіонаті світу, де став призером наш Олександр. Але, як бачимо, на чемпіонат Європи це вже ліва рука. На чемпіонат Європи також підготовили спортсмени, знають один одного, знають, як боротися. Але затяжний поєдинок. Витримує стартовий навал нашого Олександра, хорватський спортсмен, стримує і може робити контратаку. А намагається, я так буду дивлюся. Опа, але лікоть зіскочив. Лікоть від напруження зіскочив лікоть. Попередження дається спортсмену. Як ми вже знаємо, що після другого попередження спортсмену об'являється поразка. Відповідно, зараз наш Олександр... трошки фаворит цього поєдинку, тому що гарно стартує і більш потужно атакує. Як бачите, руки суперників забиваються, відповідно, хто краще відновлюється після невеликої перерви, це 30 секунд, буквально, і через 30 секунд повторно суддя вже намагається виставити суперників і спортсменів, і знову відновити боротьбу. Бачите, всі стримують і тримають і коляски, щоб вони не рухалися, і контролюють сідниці суперників, щоб не підіймалися. І ногами не можна нічого робити, тому що є в нас Олександр спінальник, він взагалі не може ногами нічого робити. А є спортсмени, які трошки можуть напружуватися, але їм це заборонено для того, щоб також
дивіться, яка напружена боротьба, і ніхто, опа, знов наш спортсмен гарно атакував. Це друге попередження, да, і перемога Україні, да, відходить. І знову перемога Україні. Молодець Олександр, більш потужно підготовився в силовому плані. Правда, в технічному плані, не, бачите, не зміг показати свої кращі сторони, але в силовому плані зміг перемогти, і це дуже тішить нас, як тренерів і як спортсменів нашої збірної. Пане Геннадію, невеличка пауза. Ви поки що розкажіть нам, будь ласка, як відбуваються тренування? От прийшла людина у зал. Вона ж не сідає відразу з кимось із своїх суперників відпрацьовувати техніку. Що має робити? Гантелю брати, штангу? Ну, от як? Ну, в нас є великий спектр підготовки, кожен тренер має свої ноу-хау, є загально прийняті принципи підготовки. Ну, спершу прийти на тренування – це одне, але треба підготуватись до тренування. Це і треба, щоб був і нормальний сон, і загрузка, харчова загрузка, і добавками харчовими повинен спортсмен запастися для того, щоб мати можливість вже гарно тренуватися і калорії витрачати. І, відповідно, прийти бодрим, гарним. І прийшовши на тренування, зробити розминку. І розминочки, да, всі розімняти суглоби, м'язи. Відповідно, потім після розминки продовжується тренування в плані із гантелями, і гирями, із тренажерами. І, відповідно, є інші види, і пружинні тренажери є, і резини розтяжні, які гуми опору, так називаємо, які різної тільки навантаження є. Перепрошую, армреслінг, це ж не тільки рука, це і спина, мабуть, і да, основні групи м'язів тренуються на тренажерах, на гантелях, на залізі, на гумах опору, на і половину тренування, як за правило, це за столом, тренування за столом. Це відпрацювання окремих елементів боротьби, і боротьба сама, і техніка боротьби, і відпрацювання основних рухомих дій. Відповідно, як вид спорту, це дуже, дуже велика наука, і хто її гарно освоює, той і має досягнення, і гарно виступає на змаганнях. А скажіть, а якщо немає, скажімо так, спарінг-партнеру в твоїй ваговій категорії, то беруть з нижчої чи з вищої? Ні, інклюзія є, інклюзія, і борються взагалі із спортсменами, які не мають вад, і хто є в тренажерному залі. Угу. В основному тренажерний зал на ці часи, які ходять рукоборці, відповідно, приходять тільки рукоборці, тому що іншим там буде неінтересно. І, відповідно, можна боротися як дівчині з хлопцем, так і людина, яка має вад, порушення здоров'я, так і без порушення здоров'я. Угу. Відповідно, інклюзія тут як найкраще допомагає спортсмену підготовитися. А от, до речі, чи з інших видів спорту приходять в армспорт? І якщо так, то з яких? Ну, раніше було більше, приходили з інших видів спорту. Ну, наприклад, в основному це різні види боротьби. Ага. Потім легка атлетика, це штовхання ядра, там, спису, кидання і так, ну, інші такі потужні. Ну, гірівики приходять, хто гірями займався, хто займався різними видами силових, пауерліфтинг, важка атлетика, також пробують себе, якщо немає великих досягнень у своєму виді спорту, тому що наш вид спорту, ну, не завжди навіть високі досягнення, які має пауерліфтер або важкоатлет, або борець, і відразу він покаже в армреслінгу. Ну, інші треба все ж таки. Да, півроку займатися, і зв'язки по-іншому працюють, і м'язи, і кути направлення, і, відповідно, рухи, правильно сконцентрувати свої дії так, щоб все тіло підлягало, направлено робота всього тіла на рух іменно туди, де неправильно поставити руку суперника, її якби зломати, виломати, верніше не зломати, а виломати її, так в незручне становище поставити і добороти до перемоги.
А свою руку так, щоб ти максимально використав свої сили, вміння, і техніку, і тактику, і силові показники особливо. От ми почули від вас слово «атака», а є слово «захист» у арт-спорті? Да, захист є. От зараз Олексій, от бачите, Олексій отримав попередження, атакуючи отримав попередження, відірвавши лікоть від піднокотника. От як побачите і зможете нам візуально показати, де саме елемент захисту, будь ласка, просто цікаво, як, що саме вважається захистом в армспорті. Бачимо, Домагой Цвіткович навіть зараз так видихає, наче втомлено. Це так, він вибрав обороняючий вид боротьби. Наш Олексій хоче атакувати, швиденько атакує з першого. От бачите, відразу раз. Зараз от Олексій хоче контратакувати, тому що хорват молодець перший атакував, але Олексій старається, але ні, на жаль, не зміг контратакувати. Дотис. В цьому питанні треба було більше включати пронацію для того, щоб викрутити кість суперника в сторону свою, і відповідно так би він більше мав можливість контратакувати. Але, на жаль, зараз Олександр Симоненко, представник Полтавщини, з молдавським спортсменом Антоном Няко, да, і відповідно дуже гарний спортсмен Олександр, дуже так гарно тренується, витривалість свою старається натренувати, але спортсмен і вагу контролював для того, щоб війти в цю вагову категорію, відповідно 60 кілограм, тому що трошки була лишня вага, і відповідно, як він відновився, зараз будемо бачити. Зараз рівна боротьба, розрив захвату, зв'язують судді суперників. Я думаю, наш Олександр також буде старатися боротися верхом, для того, щоб зламати кість суперники і потім отримати перевагу. От, але, на жаль, з першого разу не зміг побороти. А зараз суддя показав, да, що відрив ліктя. Наш спортсмен хотів стримати суперника і відірвав лікоть. А скажіть, другий, будь ласка, старт, да, пане Геннадію, от ми бачимо, скільки вже поєдинків ми побачили, географія не дуже і широка. Молдова, так, потім Хорватія, один з спортсмен з Литви, Болгарія, а де ще розвивається, в яких країнах? Ну, в основному це країни і... Це ж чемпіонат Європи, відповідно. Ну, звісно, так. Да, Туреччина, яка не змогла приїхати, відповідно. А, просто не змогла. Не змогла приїхати, там і питання з ковідом, і питання з документацією. Також команда Росії, яка також не змогла приїхати. А в основному інші спортсмени представлені на цих змаганнях. От. І ще команда Грузії, яка дискваліфікована за те, що федерація дискваліфікована за те, що не змогла підготувати чемпіонат світу. І чемпіонат світу перенесений з Батумі, Грузія, до Бухареста, Румунія, і відповідно з вересня на листопад місяць. Бачите, напружена боротьба. Наш Олександр старається стримати суперника з Молдови. Ах, але, на жаль, не вдалося, мені здається, у Олександра Симоненка. Але старання були великі і класні. Трошки. Це те, на що я чекала. Це вже ліва рука, да, ваша робоча, так? Да, і тут Луцишин Дмитро з Житомирщини також вже є і тренером, і нашим вихованцем, і вже вивчився на тренера. Перший рік, відповідно, ще декілька місяців тільки працює тренером в місті Житомирі. І, відповідно, зараз покаже свою боротьбу в ГАК. Впевнено дожимає суперника і дуже радий. Але що сталося? Лікоть знову. Да, лікоть, молдавський суперник підняв лікоть, але це йому не допомогло. Луцишин Дмитро переміг і, відповідно, вийшов, напевно, в фінал.
Тому що ми, я не бачу сітки. Так, це півфінал. Це да. півфінал. А це Олександр півфінал, Симоненко да. та Антон Наков. Так, да, повторний поєдинок. Бачите, знову вони по сітці зверху проходили, але, бачите, на жаль, наш спортсмен підняв лікоть і отримав попередження. Треба бути уважним для того, щоб на старті не отримати інше, друге попередження і не програти по попередженням. Тримає. Зараз суддя. От на що вона вказує? Вона перевіряє, де пальці кожного спортсменів? Так, вона фаланги повинні, суддя повинен бачити фаланги великих пальців, відповідно, потім дає команду, відповідно, суперники розірвалися уверху, ніхто не підняв лікоть, і без попередження рефері призначає рефері-захват, це значить буде мотузкою зв'язувати. А є такі спортсмени, зв'язувати. Які навмисно кожен раз починають з цього? Так, да, є такі спортсмени, які навмисно хочуть, щоб був або рефері-захват, або на зав'язках боротися. Навіть в правилах є примітка, що якщо суперники захотіли відразу боротися в рефері-захваті або на зав'язках, вони перед поєдинком говорять судді, і суддя і починає... І можна так робити, так? Так, да, суддя починає відразу рефері-захват або на мотузках. Відповідно, відразу зав'язується. А якщо один хоче, а інший ні? Тоді починається стандартна, розпочинається без зав'язок і без рефері захвату. Зрозуміло. Так, Олександр Симоненко. Знову пропустив старт, знову повторно вже не так пропустив старт. Потрібно витягати. Да. Але важко. Але важко, важко. Наш спортсмен. Що наш спортсмен знову отримує друге попередження, і відповідно молдавський спортсмен. Але гарно. Гарно після другої контратаки міг стримати суперника. На жаль, тільки третє місце. Лука Дрокан та Богдан Денисевич. Як я вже казав, на праву руку, так і на ліву. Лука Дрокан – многоразовий призер і чемпіон світу і Європи. Наш Богдан Денисевич молодий, але вже титулований спортсмен. Був призером чемпіонату світу і Європи. Відповідно, зараз буде... А що зараз судді показують оцим жестом? Це жест рефері захват. Тобто суперники не можуть виставитись самостійно захват. І судді виставляють. Вони виставляють так, щоб лікті були так, щоб захват вже, коли вони закриють долоні, то був посередині столу. І відповідно зараз суддя дає команду не рухатись, виставивши плечі одному спортсмену, потім виставляє іншому спортсмену плечі. І так само можна тільки розмовляти і підказувати, говорити зауваження судді. І відповідно після команди «Ready, go!» Дуже швидко. Дуже швидко, але це був фальстарт. Ага, і є ще Луки. І фальстарт, да, так? Бачите, і чемпіон світу переживає, тому що знає, що... А скільки фальстартів Богдан... до дискваліфікації? Дві? Два? При рефері захваті так само два. А якщо рефері захвату нема, то можна на четвертий тільки два фальстарти – це одне порушення і одне вже попередження. Ну, до речі, лояльні дуже правила в інших видах спорту. Один фальстарт і ти вже... Ну, лояльні, тому що вони карбувалися на змаганнях, і відповідно 80 країн, які являються, більше від 80 країн, які являються членами Всесвітньої Федерації, приймали ці правила і відповідно голосували за кожний пунктик цих правил. І відповідно зараз правила, які, от бачите, наш спортсмен так само не хотів стартанути раніше, фальстарт зробив. Так само має попередження, у кожного суперника по одному попередженню, відповідно, треба уважним бути обом спортсменам, тому що це рефері захвати, і кожна помилка – це на вагу поразки або виграшу. Зараз знову рефері захват, як ми вже казали, обидва рефері зараз виставляють, один з низу підтримує руки атлетів, а інший рефері згори дивиться, щоб пальці вірно лягли так, як має бути. Спершу одного закриває суддя, потім іншого. І знову
не стримав, психологічно не витримав Богдан напруження і хотів стартанути раніше, і відповідно програв. І зарано він, як ви кажете, стартанув. Назарій Остапчук та Лука Дрокан. Це на ліву руку. На ліву руку, да. Так. Також це в одній категорії Богдан і Назарій Остапчук. Богдан Денисевич і Назарій Остапчук. Так само Назарій дуже провідний, дуже кваліфікований провідний спортсмен, але так само не зміг стримати в гак. Спортсмени хотіли поборотися, не змогли поборотися достойно. Володимир Касьяненко та Петер Швенда з Хорватії зараз знову біля столу. А скажіть, будь ласка, от ми сказали, ви точніше сказали, що не всі приїхали, змогли взяти участь у цьому чемпіонаті Європи. Тож наше... Ось Касьяненко, я переб'ю, будь ласка. Так, Касьяненко так. Володимир переміг, але тут Семеренко Сергій, також Сум, це категорія, так сказати, сумська у нас, тому що два провідних спортсмена України – це являються спортсменами із Сумської області. Літовцев Євген тренер у них, і відповідно Касьяненко Володимир зараз бореться з провідним спортсменом Білорусії, це Браченя Віктор. Багаторазовий призер чемпіонатів Європи і світу, безмінний на протязі вже, по-моєму, 10 років, він є чемпіоном світу і Європи, і відповідно зараз подивимося, показати боротьбу показав, але не настільки таку, щоб вже достойно боротися з білоруським спортсменом. То я все ж таки закінчу своє питання. То, якщо б були всі на цьому Євро, то Україна все одно була б на першому загальнокомандному місці? Ну, ми були і на першому командному місці в світі в 16-му році. А в основному ми другі, треті, іноді четверті на чемпіонатах світу. А на Європі ми взагалі в призах, тому що є достойна збірна, яка весь час тому що покращується. Ми просто сильні. Да, так? І в нас і вже навчально-тренувальні збори відбуваються постійні в Закарпатті. Відповідно, ми вдосконалюємося, і ви бачите, що, як сказали, дзвонили наші друзі з інших країн, таких як Туреччина, там Грузія, казали, ви що, чемпіонат України зробили у Литві? Ну, приємно, що наша збірна гарним складом виїжджає, і потужна, і ми бачимо, як зараз, от, наприклад, так само і в фіналі наш Підоренко Микола, теж чемпіон світу, із Качуром Андрієм, спортсменом із Харкова. Так само це Суми і Харків, відповідно, вони, бачите, в фіналі, і наші спортсмени, наш один чемпіон світу, інший молодий спортсмен, хоче також вдосконалюватися, але наша збірна потужна, і вона буде при любих, хто б не приїхав, ми будемо достойно боротися, і я думаю, і ми і планували за перше-друге місце боротися, якщо чесно, тому що була б глобальна і дуже системна підготовка. Ми 6 разів виїжджали на навчально-тренувальні збори в Закарпатті, плюс по місцю. І ви казали, що і зараз відбувається. І зараз відбувається в Закарпатті відновлений збір і відразу підготовка до чемпіонату світу, який стартує з 24 листопада в Бухаресті, Румунія. А, так це вже на носі, як то кажуть. Да, то нема коли розслаблятися, нема коли відпочивати. От зараз так само спортсмени Гусар Олександр, це представник Житомирщини, і В'ячеслав Хіхлов, це представник Харківщини, так само вони міняються, спортсмени міняються і на чемпіонаті України, то один стає перше, займає перше місце, то інший. На даний момент перше місце завоював Гусар Олександр з Житомирщини, поступився йому В'ячеслав Хіхлов, але направо перше завоював, до речі. От. Але наліво Гусар Олександр вибрав перше місце, відповідно, от тренер Данилюк Ірина Віталівна підбодрює свого спортсмена,
Затяті такі суперники, я так розумію, якщо вони зустрічаються. Вони друзі за межами столу, але суперники за столом, відповідно, дуже приємна і гарна обстановка за межами столу, але тут хто виграє, хто програє, хто буде хитрішим, хто краще підготовився, зараз все перевірить сам стіл і судді, які будуть обслуговувати їхній поєдинок. Приємно, що спортсмени знають один одного і не пасуть задніх і на чемпіонатах Європи і світу. Більш титулований спортсмен Хіхлов В'ячеслав, але бачимо, що він отримує попередження за те, що відірвав лікоть. Але не здається Гусар Олександр, який старається також війти в когорту кращих спортсменів і Європи, і світу. І бачите, що достойно бореться з уже з титуловим спортсменом В'ячеславом Хіхловим. Я дуже гарно відношусь до обох спортсменів. Мене тішить те, що вони у фіналі, і відповідно це саме основне. А хто виграє, ну трошки вболіваю більше за житомирського спортсмена, як заявляюсь. Чомусь, так? Але буду радий, якщо вони просто покажуть достойну боротьбу і незалежно від того, хто виграє. Ну і чекаємо на розв'язку цього протистояння. Протистояння, да. Дійсно. Протистояння рук. Вони довго боролися на чемпіонаті України декілька разів. Бачите, будь-який нюанс спортсмени підказують суддям, тому що будь-який нюанс дуже важливо, тому прогавив і програв. І ви бачите, які швидкі поєдинки у рукоборців. В армреслінгу є затяжні, але в основному швидкі. Прогавив десь виставлення захвату, прогавив старт, і відповідно вже потім дуже тяжко і стримати спортсмена, суперника, і потім перевести на свою користь поєдинок. От бачите, гарно В'ячеслав стартанув. Трошки гірше Гусар Олександр стартанув і відразу. Але тримається. Але тримає, да, відповідно. Дуже, дуже напружений поєдинок, поки перевага у В'ячеслава Хіхлова. Але це поки, бачите, контратакує Олександр, трошки на себе натягує захват сам. І контратакує, собі. Бачите, який гарний затяжний поєдинок. Відповідно, зараз в положенні обороняючися вже В'ячеслав Хіхлов. Сашко атакує зараз... і... тримає суперника, щоб... Важче йому вже викрутитися з цієї ситуації. Вони, обидва спортсмени борються гаком, відповідно, знають один одного, і любий, бачите, вже трошки піднімає захват. В'ячеслав Хіхлов впевнено тримає, але при підведенні плеча пропустив контратаку Олександра Гусара, і Олександр Гусар переміг. Ну, молодець, ви знаєте, да. Така боротьба нервів, мені здається, і голови, і психології. Інтелектуально тут дуже важливо кожен рух, кожен напрямок, кожен кут. Ви бачите, кут тільки відпустив В'ячеслав, і відповідно відразу контратака скористався цим Олександр Гусар. Ну, здавалося б, Олександр та на початку програвав, і так, да? Ну, да. Відчутно навіть візуально нам, не спеціалістам, це було видно, але ж взяв і виграв золото. Да. Молодець. В тому і специфіка виду спорту, що от відразу тут... Швиденько цього разу. Володимир наш, Дорошенко. Володимир Дорошенко, також провідний спортсмен в цій категорії. Олег Габорнів боровся, не будучи в цій категорії, але пішов в цю категорію, тому що там, як я казав, по 3 спортсмена, по 4 спортсмена може бути в одній категорії від одної країни на одну руку і на іншу руку. Тобто, як спортсмен відбореться на чемпіонаті України. Перші, другі місця мають право вже претендувати на те, щоб їхати за збірну України на чемпіонат Європи і світу на одну руку або на іншу руку. Ну, бачите, і до фіналу дійшов все одно. Да, молодці наші спортсмени. І знову категорія понад 75 кілограм. Це абсолютка серед сидячих спортсменів. Знову наш Олександр Палєха, уроженець Житомирщини,
Горбенко Сергій, тренер, і Невмержицький Богдан, який допомагає, теж здоровий спортсмен, чемпіон України, також і майстер спорту тренує. Палєха Олександр сам уже є тренером, вивчився і являється, набрав групу таких спортсменів, які сам, які вже претендують на високі місця і на чемпіонатах області, і вже є представники міста Коростеня, де сам мешкає Олександр, і вже на чемпіонатах України, вже в призах місто Коростень появляється. Завдяки і спортсмену Палехі Олександру, і тренеру. Відповідно, Молодчинка, зараз він дубль зробив, золотий дубль на чемпіонаті України і на чемпіонаті Європи, йде до свого золотого дублю, бачимо, що гарно бореться, і відповідно зараз побачимо його поєдинок з хорватом. Знову хорват на ліву руку, також дуже потужний, і знані суперники, розрив захвату показує суддя, і повторний поєдинок будуть зв'язувати суперники з суддями. Дуже напружений поєдинок. Бачимо, на праву руку Олександр має якісь розтяження. Відповідно, трошки перев'язана права рука, що дозволяється. Якщо рука, яка не бореться, тільки тримається за стержень, а там уже стримують руку, щоб не перенавантажувати її, тому що на наступний день боротьба буде на праву руку. А коли тримається за цю руку, то можна і так само пошкодити її руку, яка не бореться. І чекаємо на початок. Зараз суддя нам трохи, ми не бачимо за ним, але все готове для того, щоб цей, я так розумію, фінальний. Настрій, бачите, хорвата дуже хороший, він відразу схватив гарно руку Олександра. Олександр старається також зробити свій захват під свою техніку боротьби, і очікують команди судді. Ready go, відповідно, гарно пішов пальцями Олександр, потім включив плече, вивернув руку суперника і старається дотягнути його до подушки. Тож, коли рука вивернута, то важче вже щось зробити, так? Важче вже зробити так, щоб м'язи запрацювали на повну потужність хорвату. І, відповідно, молодець Олександр контролює хід поєдинку потихеньку. Так як він спинальник, він не може різко включити спину, він, бачите, тільки корпусом давить. І, відповідно, Олександр Молодчинка. Але додавлює, да, Олександр додавлює. Палєха. Додавлює, це фінал, да. У вазі понад 75 кілограмів. Місто Вільнюс, нагадуємо, приймало цей чемпіонат Європи, на якому тріумфували українці. Я сподіваюся, що вони продовжать цей тріумф вже і на чемпіонаті світу. Зараз побачимо ще дівчат. За столом дві українки. Юлія Гадаєва і Світлана Дроздюк, представниця Харкова і Житомирщини. Відповідно, представниця Харкова більш титулована, перемагає Світлану Дроздюк. Але Світлана Дроздюк навіть підняла лікоть для того, щоб стримати рух суперниці. Ну, на жаль... Як то кажуть, да. Я тільки жаль, хотіла, що наші спортсменки між собою тільки соромнуються. Я тільки хотіла сказати, легким рухом руки перемагає, і такі робить це українка, але ж це фінал, золото, срібло, знову такі у нашій скарбниці. Ліва рука не основна у Світлани Дроздюк, відповідно, трошки легша перемога у Юлії Гадаєвої, отримала вона достойну перемогу. Вона багаторазова призерка чемпіонатів Європи і світу, так як і Світлана Дроздюк. Вони взагалі, приємно, що майже завжди на праву руку вони являються сусідами по п'єдесталу. Наталія Стрільцова та Ранчук Тетяна, це представниця Тетяна, представниця Житомирщини, і Наталія Стрільцова, представниця Запоріжжя. Так само чемпіонка Європи і світу багаторазова. Ми бачимо, потужна спортсменка, займалася раніше пауерліфтингом, важкою атлетикою, відповідно, має великий силовий потенціал і
бачимо, що Тетяна Ранчук трошки менша по комплекції, але це категорія понад 65 кілограм для жінок. Це найважче у жінок? Найважче для найважча категорія у жінок. Відповідно, хід поєдинку був такий самий і на чемпіонаті України. Перший поєдинок Стрільцова виграла і на чемпіонаті Європи. Відповідно, фінал Наталія Стрільцова, я думаю, впевнено переможе, тому що це провідна спортсменка. Але побачимо, що буде старатися Тетяна Ранчук, старається протистояти і, відповідно, вже Наталія Стрільцова піднімає лікоть і мають суперниці по одному попередженню. Нав'язує боротьбу Тетяна Ранчук. Редік, але потужність Наталії Стрільцової безсуперечна. Відповідно, молодчинка виграє золоту нагороду. Після пауерліфтингу вже техніку і тактику. Потрібно було ставити. Легше поставити, да, не треба. З м'язами вже все в порядку, з фізикою, тільки так? Тільки підтримувати, так. Фізичний розвиток дуже потужний і великий. Відповідно, менше треба годин у тренажерах вдосконалювати свої силові показники. Вже менше роботи. Хто ще зараз з'явиться? Хтось із чоловіків, начебто, нам показують на табло. Нагадаємо, що Литва, Вільнюс приймав цей чемпіонат Європи. Чекають рефері на вихід когось зі спортсменів. Це категорія до 60 кілограм. Серед осіб з ураженням опорно-рухового апарата вийшов Дмитро Луцишин, представник Житомирщини, який я вже казав. І представник Молдови Антон Наку. Антон Наку. Суперники вже боролися, це вже фінальний поєдинок. Дмитро Луцишин вийшов у фінал без поразки. Антон з Молдови вийшов з поразкою. Відповідно, зараз перевагу має Дмитро Луцишин, але побачимо, в тому, що молдавську збірну, як я казав, Даніел Прокопчук тренує, багаторазовий призер чемпіонатів Європи і світу серед дорослих в категорії 70-75. Це його категорія, і відповідно бачимо, як молодець гарно, молдавський спортсмен гарно атакував, але Дмитро Луцишин старається стримати натиск суперника і контратакувати, вивести в нейтральне положення захват. Молодець Дмитро Луцишин в програшному положенні, як ми бачимо, кість, але старається. Лікоть. На жаль, контратакував з відривом ліктя, відповідно, перше попередження у Дмитра Луцишина. Як ми бачимо, що навіть якщо Дмитро Луцишин зараз програє, то буде ще суперфінал між цими спортсменами, щоб виявити, хто чемпіон Європи. Тому що у кожного спортсмена буде тільки по одній поразці. Така в нас правило, вибиває спортсмен із змагань тільки після другої поразки у змаганнях. Зараз знову Дмитро Луцишин. Знову атака з боку. Так, як бачимо, втомилася. Ще є потуги, вже молдавський спортсмен відриває лікоть і робить порушення правил. 1-1 по попередженням і відповідно Дмитро Луцишин більш впевнено стартанув, але знову кість віддав. Ми бачимо, що щось трапилось. Напевно, у попередніх поєдинках дуже перенавантаження було на кість. І, відповідно, суперник Дмитро не відновився так, як слід. Але всі інші передпліччя і всі і плечі, і всі інші м'язи гарно працюють. Відповідно, він достойно і не дає повністю перемогти молдавському спортсмену. Так, ми вболіваємо за Дмитра, начебто ми не знаємо, хто у цій сутичці виграє. Дмитре, тримайся. Так, тримається, молодець. Пальцями тримає, гарно взяв за кість суперника. Ще трішечки. Так, тимчасовий відрив можна від стержня. Можна, так, да, робити? Можна, тільки тимчасовий. Після того, як суддя зробить зауваження, і коли спортсмен не зробить захвату, тоді тільки попередження. Оце так боротьба пристрасті. Молодець, який наш Дмитро. І
Ще трішечки, да, Дмитре. З останніх сил є. Дмитро дожимає. Оце характер. Да, і заслужена радість спортсмена, і нас, як тренерів, і колег по збірній. Ну, така найнапруженіча, мені здається, да. Сутичка саме да. ця. Як я вже казав, достойний буде і тренер Дмитро Луцишин, тому що він почав тренувати в місті Житомирі спортсменів, відповідно, зараз почне уже і сам переживати за своїх підопічних, так як і ми переживали за його. І підопічним скаже, от дивіться, да, панове, як я можу. І ви, будь ласочка, у кожної сутичці робіть те саме, до останнього боротися потрібно, начебто програний старт. Так? Програний старт, програна кість, і відповідно потім контратаками, з концентруванням, більше натягуванням і натягуванням захвату до себе, для того, щоб кут суперника розтягнути хоч чуть-чуть і, відповідно, зменшити навалу суперника і, відповідно, потім збільшити свої сили. І Дмитро показав, що можна, навіть програючи в деяких компонентах, виграти взагалом. А тут ми бачимо, Лука Драгон знов переміг нашого Назарія Остапчука. На жаль, наші спортсмени не змогли протистояти всій категорії в 70 кілограм Луки Драгону. Ну, як ви сказали, що це лідер. Призером, да, лідер цієї категорії, світовий лідер цієї категорії, але наші вже відчули його, і ми вже, тренерський склад працює над тим, як протидіяти Луку в наступних поєдинках і, відповідно, на наступному чемпіонаті світу, на який ми плануємо побувати і представити також повний склад нашої збірної. Ну, як то кажуть, ніхто не вічний. Хотілося б, щоб наші спортсмени завжди були у фіналах, а Лука Драган, можливо, да, вже скоро ще їх покине. Одного маємо такого суперника, це Віктор Браченя з багаторазовий призер чемпіонатів Європи і світу, який безсмінний, мабуть, в цій категорії. На жаль, Семеренко Сергій захворів і не зміг приїхати на чемпіонат Європи. Також представник Сум. А Касьяненко Володимир, який зараз представляє, являється номером також провідним в двійку кращих спортсменів України входить. Але Семеренко Сергій на ліву руку перше місце займає в Україні, відповідно, більш конкуренцію міг скласти і Браченні Віктору. І я, наприклад, ставив на Семеренка Сергія, але, на жаль, ковід не дав можливості йому приїхати. Відповідно, Касьяненко Володимир, бачите, стримує навіть навалу і розрив захвату. Зараз будуть суперники в зав'язках працювати. Але Семеренко Сергій, ми очікуємо, що наші два провідних спортсмена, як Касьяненко Володимир і Семеренко Сергій, на чемпіонаті світу вже в повному складі складуть гідну конкуренцію і Віктору Браченні, і іншим спортсменам, які приїдуть із Росії, із Туреччини, і, відповідно, перше-друге місця завоюють. Так як Семеренко Сергій є діючим чемпіоном світу в меншій категорії, 70 кілограм, і перейшов 80, тому що багато скидав перед змаганнями. Відповідно, тренерський склад вирішив, що не треба скидати, і він буде виступати 80 кілограм категорії, щоб менше скидати. І я думаю, там буде вже більш запекла боротьба і більш рівна боротьба, ніж на даний момент. А на даний час Віктор Браченя є трошки фаворитом над Касьяненко Володимиром. І бачимо, що він впевнено перемагає. Ну, вітаємо білоруського атлета з цією перемогою. Дивіться, який біцеп він нам демонструє. Да. Да, аплодуємо Віктору. Живі Білорусь, тому що молодчинка. І єдиний, який завоював нагороди за Білорусь, це Віктор Браченя і дві золотих нагороди. Ну, молодець, вітаємо представника Білорусі, не тільки ж українцям золоті нагороди брати. Але вітаємо Володимира Касьяненка, срібного призера, він достойно боровся. Для нього це дійсно важливий результат, так? Важливий результат, там були представники і Хорватії, і Греції, і Румунії, і Сербії, і, відповідно, він всіх поборов їх, і молодчинка старався, і дуже приємно, що Володимир
І тільки на п'єдестал піднімається, на жаль, друге місце, але це місце, яке більш ніж достойне. І ми ж бачили, скажу чесно. Категорія 90 кілограм. Наш Куропата Сергій, провідний спортсмен, діючий чемпіон світу в цій ваговій категорії, бореться з Невидом Стефаном. Представник Стефан Словакії. Да, Словакії. Речі. Дуже часто вони боролися. Раніше були моменти, що і Невид вигравав, але на даний момент Куропата Сергій є фаворитом цієї категорії, чемпіон світу як на ліву, так і на праву минулого чемпіонату світу, відповідно, і підготувався і на цей чемпіонат Європи, хоч він і переносився декілька разів. У 20-му році не відбувся він в Угорщині, а в травні мав відбутися в Алітусі. Треба дотискати. Але відбувся в жовтні, і молодець Сергій Куропата, молодчинка, являється також він і тренером Дніпропетровщини по армспорту, по армреслінгу, і сам являється чемпіоном Європи і вже і світу, і підтверджує свої високі рівень і високу підготовку. Молодчина. Ну, бачите, як дуже швиденько розібрався у цьому фіналі з Стефаном Невенделом з Словаччини, здається, да, цей спортсмен, да. І чекаємо на наступних фіналістів. Багато фіналів, от до речі, українці здобули 80 нагород, і чоловіки, і жінки. Була хоч одна категорія в когось, де у нас обійшлося без нагород? Таке питання у мене виникло. Ну, на щастя, ні. Ні? От те, на що ми... Чому на щастя? Тому що приємно, що наша збірна наполегливо працює як по місцю дислокації, так і на навчально-тренувальних зборах. І відповідно ми стараємося і так себе і вести і на всіх змаганнях, щоб ми завжди були в призах. І дуже приємно, що ми являємося і фаворитами цього виду спорту не тільки в Європі, а й у світі. І всі нас бояться, поважають, цінують. А ми дякуємо за Укрцентру, за наполегливе піклування. Ми під опікою Укрцентру «Інваспорт» для осіб з інвалідністю. Ми дякуємо і директору, і Скугарю Оксані Анатоліївні, і Жильцовій Любові Васильівні, яка опікується спортсменами порушенням зору, і Зайцевій Олені Андріївні, яка опікується спортсменами з ураженням опорно-рухового апарата, і нашому метру, голові Паралімпійського комітету Сушкевичу Валерію Михайловичу, який прийняв нас в свою сім'ю, нашу сім'ю вже паралімпійських видів спорту. І відповідно ми стараємося і як ніхто доказати, що ми достойні того, щоб на нас звертали увагу і піклувалися. І це всі досягнення не лише спортсменів, а всіх тих, хто докладає зусилля свої, кожен зі свого боку для загальної перемоги. І наші армрестлери доводять, що вони мають свою вагу не тільки у Європі, а і у світі. До речі, ми зараз побачимо, подивимося за цією сутичкою Ливана. Ливан Жаміашвілі – це наш представник. Раніше він був на Донеччині, але зараз представляє Київщину, місто Київ і Київщину. Відповідно, спортсмен бореться в абсолютній категорії серед стоячих спортсменів з порушенням опорно-рухового апарата. Являється спортсменом, який не програв до цього ні разу. Але зауваження. А, ні, зауваження. І відразу два попередження отримає наш Ливан Жаміашвілі, але буде суперфінал. Ми ще надіємося, що буде суперфінал на нашу користь. А так, кожен спортсмен має по одній поразі, як я вже відмічав. У нас після тільки двох поразок спортсмен вибуває із змагань. Відповідно, болгарський спортсмен вийшов в фінал з поразкою. Жаміашвілі Ливан не мав поразки. І відповідно, зараз буде суперфінал. На даному, даний, це Мішустін Володимир, це моя категорія, я відповідно борюсь тільки лівою рукою, як і Мішусь Володимир, багаторазовий призер
чемпіонатів Європи і світу. А Володимир, тобто ваш суперник, да, а Володимир Мішусін – це чемпіон Європи і світу. В попередньому поєдинку я переміг його. От, відповідно, зараз Володимир має можливість реваншуватися. І я знаю, що він, ви бачите, що він більш потужний фізично і більш молодий спортсмен за 30 років. Мені, до речі, більше 50. От, відповідно, але я дуже радий, що я можу суперничити з такими потужними спортсменами, які являється і Мішусін Володимир. Дуже достойно і тренерський склад попрацював над тим, щоб підготувати його до фінальних поєдинків. Відповідно, він має програш, я маю виграш, і відповідно зараз буде боротьба. То ви за нього, так? Я і за нього, і за себе, але я знаю, що він дуже класний спортсмен, і я і не гріх йому, як кажуть, і програти. Але я старався, і попередні поєдинки, бачите, стараюсь і тут, але, на жаль, правильна постановка питання в тому, що він знає мої слабі сторони, я знаю його слабі сторони, відповідно. От Геннадій Данюк відразу і там, і тут, для вас, шановні глядачі. Да, ну, приємно, що і показали нашу сутичку, але Володимир Мішусін молодець, він чемпіон Європи і світу багаторазовий, і відповідно і тут доказує, що він є фаворитом цієї категорії. Але ми завжди перше-друге місце тримаємо, іноді буває, що я навіть на третє опускаюся, але ну, було один раз таке. Але в даному питанні ми перше-друге але місце розіграємо. Але це ж один раз лише. Да, один, лише раз. Один раз. І знову, я так бачу... Ліван Жамешвілі, спортсмена з Болгарії, в кожного суперника по одній... Перемозі, так? По одній поразці. По одній поразці, по одній поразці, відповідно, суперфінал. Болгарський спортсмен, ми бачимо, що теж досвідчений, більш впевнено, не хвилюється. Наш Ліван Жамешвілі трошки хвилюється, але я думаю, це хвилювання завчасне, тому що силові показники у Лівана більш ніж достойні, і технічні навики також дуже достойні, тому що 30-річний термін змагань має Ліван за своїми плечима. Я ще пам'ятаю його на початку 90-х років на всіх міжнародних турнірах і чемпіонатах світу. Тому що такий же самий досвід і у мене був. На жаль, маю інвалідність після ДТП, коли ми їхали на чемпіонат Європи в Баку у 2014 році. Відповідно, зараз права рука у мене з титановими пластинами та пошкодженнями ліктя, і нема пронації супінації, і повністю не розгинається. Але Ліван Жамешвілі так само попав в аварію на автомобілі, і в нього ноги, пошкоджені ноги, і дотиснув цей, да, зараз Ліван. Ви бачите, що Ліван єлі-єлі проходить, тим паче у спортсмена побочні інші хвороби, які появилися після ДТП, відповідно. Але молодець, став чемпіоном Європи, ще раз доказавши, що в будь-якому віці, в будь-якій епостації наші спортсмени можуть досягати високих результатів. Так, і що, зараз ми знову вас побачимо? Не знаю, але, напевно, так, це наша категорія. Знову виходить Володимир Мішустін і Геннадій Данюк, відповідно, ваш слуга, який будемо боротися за перше-друге місце в категорії понад 85 кілограм серед осіб з ураженням опорно-рухового апарата, а також правої руки, в частності, серед одноруких, так називаємо категорія. А є і така категорія? Так, да, хто... є така категорія для тих, хто має пошкодження однієї з рук. Угу. Багато нюансів, шановне панство, тому ми намагаємося з два паном спортсмени Геннадієм. Досвідчені. Да. Я хочу прокоментувати те, що Володимир більш потужний і класний спортсмен. Я... Дивлячись отак, я вболював би за його. А перебуваючи у Вільнюсі, то да, якось за себе також, да, хочеться вигравати завжди, і ніхто не піддається. Але ну, я скажу так, що
ми бачимо, що рефері захват, хвилювання обох спортсменів сказалося на те, що судді не можуть виставити правильно захвати, показують, кожен нюанс суддя уточнює, чи закривати палець великий захватом інших пальців, чи великий палець буде над пальцями, іншими пальцями руки, відповідно, кожен нюанс. Зараз рефері захват, ніхто не має рухатися, відповідно, зараз буде проведено суддями виставлення, правильне виставлення, відповідно, плечі виставлені, ніхто не рухається, робиться захват з першої моєї руки, далі руки Володимира, команда Go, і відповідно перша гарна атака була моя, і відповідно в виграшному положенні, але, на жаль, скакнув лікоть, це від перенапруження, як ви знаєте, тому що спортсмени понад 85 кілограм, і я вам скажу, що дуже велике напруження, якщо ви думаєте, що техніка така, що тут напруження всіх м'язів, відповідно, основні групи м'язів – це і кісті, і передпліччя, і біцепс, і трицепс. В армреслінгу антагоністи, такі як біцепс і трицепс, напружуються одночасно. Відповідно, плечі і всі інші м'язи, дельта, і, ну, повністю всі групи м'язів напружуються, і навіть ніг. Відповідно, дуже велике напруження, і я вам скажу, що синці після таких напружень я в себе на руці бачу дуже довго. От саме від напруження, так? Перенапруження. М'язів, да. Але добре, що ми не травмували один одного, я зразу скажу. Але тут а вже... які травми, можливо, пальці, кісті? Буває розрив, розтяжіння, от бачите, гарна боротьба, але вже тут вже краще сконцентрувався Володимир, і дуже радий я за Володимира, і він сам радий, що переміг і став чемпіоном Європи. Але я задоволений. І поки... сріблом. І сріблом. Нічого, да, так. Нічого, так. Да. Я ще продовжу, ще дуже великі перенавантаження і перенавантаження, які м'язи бувають, надриви деяких пучків м'язів, сухожилля бувають, надриви. Ну, я не кажу про тяжкі травми, де можуть порватися і сухожилля, і біцепс може відірватися, і, не дай Боже, може перелом руки, і гвинтовий перелом, дуже тяжкий гвинтовий перелом, який буває і закритий, і відкритий, де, відповідно, дуже тяжко потім відновлюватись спортсмену. Ну, ми бажаємо всім спортсменам, щоб вони, у них не було травм, хай вони проходять. До речі, чемпіонат Європи пройшов без тяжких травм, а дуже мали приємно. Мали травми загоюються без втручання, я думаю, великого втручання лікарів, а тільки там в нас є мазі, є рідини, які дозволяють нам правильно загоювати розтяження, травми і так далі. Тут це наші зірочки Бесальнова Олеся і Деменко Людмила. Я, як я вам казав, різних років чемпіонки світу і Європи в даній ваговій категорії. На даний момент ліва рука дуже добре. Це наша ліва вагова категорія до 60 кілограм серед осіб з порушенням зору, серед дівчат. Ви бачите, суперниці розірвалися, і судді їх зв'язують. Бесальнова Олеся, Житомирщина, Деменко Людмила, Полтавщина. А от скажіть мені, будь ласка, судді, це теж спортсмени? В основному так, але, ну, для більш досвідченого і кваліфікованого суддівства, то да. Але є підготовлені спортсмени, які травмувалися, або, ну, мають просто... Вони вважати, займалися, да, займалися, а потім стали... армспортом, а потім перейшли... Або вже... діючі спортсмени серед здорових спортсменів. Угу. Я скажу, що так, Пінчук Олександр і Данюк Геннадій, тренери Бесальної Олесі, і Пісьмак Артем, голова Федерації армреслінгу України, і Зінько Лілія тренують Людмилу Занько. Ой, вірніше, Людмилу Деменко, а Лілія Занько і Пісьмак Артем тренують Олесю? Полтавську збірну, а, і Людмилу. А, Полтавську збірну, перепрошую. Да, і Людмилу. А я з Пінчуком Олександром, бачите, Леся гарно стартанула, але, на жаль, кістю не змогла вибити кість суперниці, і Людмила перемогла, заслужено перемогла.
і вийшла, вийшла до суперфіналу, так як перед цим перемогла Бесальна Олеся, 1-1 по поразкам, відповідно, буде призначено суперфінал. Ви бачите, багато наших борців мають по одній поразці, потім програють і знову суперфінал відбувається. Це говорить про те, що рівні сили суперників, рівні технічні навики, але хто в даний момент, хто в долю секунди правильно створить рух, правильно вибере тактику і техніку боротьби, відповідно, те і переможе в основний і в основний момент. Пане Геннадію, я дивлюся на термін проведення цього чемпіонату Європи. Це тиждень? Ну, тиждень – це реєстрація, це зважування окремий день. А, все разом. А скільки… Ліва рука. В основному, для того, щоб правильно виступити, це треба день приїзду, день від'їзду, плюс день зважування, день реєстрації, день зважування і два дні змагань. Це два змагальні дні. Да, ну, я про змагальні дні просто питаю. Два змагальні дні, але день зважування – це як змагання, я вам теж скажу. Тому що спортсмен бореться зі своєю вагою, підганяє свою вагу до тієї вагової категорії, в якій він хоче боротися. І в основному це згонка ваги. Або ну навряд чи хтось буде наганяти якимись кнедликами чи Литві, що або не знаю, просто що там психологічна їдять. Підготовка і очікування цієї боротьби, тому що коли вже люди бачать суперників, відповідно вже відбувається відразу і хвилювання. Зараз ми бачимо Судніцину Анну. Тетяну Немчанову. І Тетяна Немчанова, представниці Харківщини. Ну, Судніцина Анна більш досвідчена спортсменка, чемпіонка Європи і світу. Вона впевнено перемагає Тетяну. Спортсменка має багато медалей з чемпіонату Європи і світу і в основному золоті. Відповідно, молодчинка, вона є тотально сліпою. Немчанова Тетяна також є слабобачучою, але, бачите, в рівні умови ставлять пов'язки на очах, і Судніцина Анна, їй не потрібна ця пов'язка, але вона все одно для того, щоб... А от, до речі, перепрошую, що перебуваю, а от битва поглядів, як буває у боксерів, у реслерів, там же дуже близько очі одні від одних. Ви дивитеся в очі суперникові? Дійсно, да, щоб показати, що ти не хвилюєшся, щоб розхвилювати суперника, щоб вивести його із психологічного рівноваги, щоб він почав нервувати, щоб забув, що треба робити після команди гол. А в цей час сам стартанув і виграв. Поєдину. Тобто є таке? Є таке, цікаво. Є все. Все важливо, все важливо. І вивчати суперника, і битва поглядів, і саме рукопожаття, і стискання, і як ти... І от бачите, Бесальна Олеся гарно стартанула, але, на жаль, не вибила знову кість суперника Людмили. Людмила молодець, гарно тримає кість. Людмила Деменко, представниця Полтавщини. Бачите, завелися суперниці і стараються гарно поборотися і показати свою боротьбу саме кращі сторони. Я нагадую, що це обидві чемпіонки світу. Пінчук Олександр і Данюк Геннадій тренують Бесальну Олесю, і Людмилу Деменко тренує Лілія Занько і Пісьмак Артем. А зараз суддя, що нам показує? Що рівно кість чи не рівно кість. Бачите, знов суперниці дуже стараються побороти, знов повторюється і що уход від боротьби Думенко. Інтерпретували уход від боротьби від Бесальної Олесі, і Деменко Людмила стає чемпіонкою Європи. Ну, хтось бачите, мав виграти. Так, да, рівна боротьба, і я думаю, що це повинно потішити обох суперників, суперниць, але першою бути завжди більш престижно. На жаль, моя спортсменка на даний момент тільки друга. Але я вітаю Людмилу і бажаю їй подальших успіхів і подальшої боротьби на чемпіонаті світу, гарної боротьби обох спортсменок. От, до речі, ми говорили вже так про сильних європейських спортсменів, а у світі хто там ще додасться і хто такі основні конкуренти, скажімо, лідери?
Ну, додасться Бразилія, додасться США, додасться Коста-Ріка, додасться Казахстан, потужна команда, Киргизія, Казахстан. Ну, там є Єгипет, Індія, є провідні спортсмени. Тобто у кожній... Такої гегемонії, як на цьому Євро, вже не вийде, мабуть? Я думаю, ми будемо старатися, ну, але я думаю, конкуренцію вже складуть і інші країни. Але ми будемо старатися і виграти чемпіонат, і побороти інші країни. Тому що ми, я ще раз нагадую, що ми дуже готувалися, і всі представники Укрспорту, всі федерації осіб з... Сураження Зайцева Олена Андріївна, да, Жильцова Любов Васильівна приклали максимум зусиль, щоб підготувати наші збірні по опорно-руховому апарату і порушенням зору. На жаль, в нас нема ще співпраці з Федерацією слуху, і ми не виставляємо збірну по, з порушенням слуху, але надіємося, що в цьому році, наступному, вірніше, році лід тронеться, тому що вже є, домовленість була і мався відбутися чемпіонат минулого року, але, на жаль, він не відбувся. І ну і пандемія, вони... і все інше. Я думаю, що да. Якщо є ваше бажання, якщо є бажання спортсменів, ви завжди з усіма домовимося. Тому що є тренери, є спортсмени, які вже з вадами... з порушенням слуху, які хочуть боротися і тим більше і вам є, що їм показати, запропонувати, вся база, і знову українець зараз на арені. Анатолій Потьомкін, да, категорія 60 кілограм, бореться з азербайджанським спортсменом Рахіп Балакішеві. Балакішеєв, отак, да, мабуть. Рахіп Балакішеєв, дуже потужний спортсмен, але наш Потьомкін Анатолій являється і чемпіоном світу в цій ваговій категорії. Ну, трошки розслабився, напевно, перед стартом, але молодчина, він завжди вміє збиратися і проявляти як найкращі сторони. Бачите, старт уже ніхто не програв. І але був захвату. Відрив ліктя, мені здається, ні, у азербайджанського. Ліктя... Ні, до того, чи не було? Ні, це, ну, раз судді не помітили, значить і ми не помітили. Тому що судді там... Ні, мені здалося, да. Ну, може, вибачайте. Може і був, ні, може і був, але ну, я не помітив, тому що не звернув увагу, але я бачив, що в першу чергу розривалися кість, а потім вже відривається лікоть. Це... В попередньому епізоді я маю на увазі, ну, але це а, не зважайте. А, в попередньому, да, нема питань. Може, я упустив, вибачте, тому що я вже ж був присутній на цьому чемпіонаті і знаю, що Анатолій молодчина по всім питанням, він дуже гарно бореться і навіть гарно бореться не у своїй категорії, а в категорії вище. А от, до речі, які сутички на фінал, ну, останніми відбуваються, найважчі? Так, да, найважчі, в основному найважчі. Як завжди у спорті, так? Да. З легших, да. О, до бачите, важчих. Бачите, потужний старт Анатолія Потьомкіна і представник Харківщини везе додому золоту нагороду. Одну з 38 да, одну золотих на цих... нагород на цьому Євро з армспорту. Пара армспорту, звісно, для, серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату і з спортсменів зору, з порушеннями зору. Спортсмени з порушеннями зору зараз були на наших екранах. І наступний фінал. Чекаємо на вихід рефері. Хто у нас буде змагатися, поки що ми не бачимо. А ні, бачимо, вже виходять спортсмени. Дмитро Брухно і Ніколай Дам'янов з Болгарії зараз будуть змагатися у фіналі на ліву руку у чоловіків вагою до 70 кілограмів. Дмитро Брухно також знаний спортсмен і чемпіон, і призер чемпіонатів Європи і світу. Дуже, дуже досвідчений спортсмен, дуже потужний. І, відповідно, трошки являється фаворитом цієї категорії на чемпіонаті Євро.
на чемпіонаті світу буває, програє спортсменам із Грузії, іноді спортсменам із інших країн, але на даний момент, бачите, потужно стартує і, відповідно, дуже впевнено перемагає свого суперника з Болгарії. І вітаємо з черговою золотою нагородою, в яку в копілку нашої збірної приніс Дмитро Брухно. І вітаємо всю нашу збірну. Так, ми... Ну і в першу чергу Харківщину. І Харківщину, да. І Житомирщину, і інші області. Шановні друзі, у нас сьогодні в студії коментував експерт, чинний володар срібної нагороди цього Євро Геннадій Данюк. Я бажаю вам всім здоров'я, вболівайте за український спорт. Більше новин зі світу пара та дефлімпійського спорту ви знайдете на сторінці Національного комітету спорту інвалідів України, на YouTube-каналі «Інвамедіа», а також на каналі «Еквалімпік». Все кращого, до побачення. До побачення.